поговоримо так само про ситуацію в українських морях, що там відбувається, і пропоную не зволікати, почнемо з цієї теми. Але перед тим нагадаю, що ми з Костю будемо стежити за мапою повітряних тривог. І дуже б хотілося, щоб сьогодні тривоги не лунали в жодному українському місті, і щоб, не дай Боже, ракети чи шахеди не летіли на нас з вами. Про що будемо говорити зараз? Так, а я про всяк випадок зафіксую, що станом на початок нашої зміни в небі над Україною відносно спокійно, як бачите на своїх екранах, Луганщина і тимчасово окупований Крим, там вони червоні, притому впродовж достатньо тривалого часу, що поїхали про ворожі кораблі. Так, 9 насправді ворожих кораблів нині перебуває на бойовому чергуванні в Чорному морі, і серед них 2 ракетоносії. Загальний залп, ми нагадаємо, 12 калібрів. Саме про це повідомили в військово-морських силах. Водночас в Азовському морі чергує 1 ворожий корабель, а в Середземному морі знаходиться аж 8. Серед них носіїв крилатих ракет немає. Все ви бачите на екранах, статистика, цифри і кількість кораблів. Більше про ситуацію на морі, ситуацію в тимчасово окупованому Криму і не тільки. Дізнаємось від Дмитра Плетенчука, він речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу. Пане Дмитре, вітаємо вас і дякуємо, що знайшли час включитися в наш ефір. Доброго ранку. Доброго ранку, студія, вітаю глядачів і одразу хочу повідомити, що змінилася трошки оперативна ситуація, 11 же кораблів в Чорному морі і кількість носіїв не змінилася, а в Середземному морі є один носій крилатих ракет «Калібр». Я так розумію, повернувся з поповнення запасів. Пане Дмитре, а поясніть тоді, будь ласка, впливу з цієї різниці 9 кораблів на чергуванні або 11 кораблів, але при цьому кількість ракетоносіїв не змінилася. А що ж вони туди вивели? Ну, поки що казати зарано, це інші бойові одиниці, не ракетоносії. Може, відбулося переміщення у зв'язку з тим, що відчули якусь небезпеку, наприклад, в Севастопольській бухті. Ну, безліч варіантів, чому вони опинилися в морі. Тим так, не менш, так, факт такий, 11 одиниць. Ну, ви самі про Севастопольську бухту почали. Скажіть, будь ласка, що там зараз відбувається? Ну, бо бачимо в пабліках, там вночі і зранку було гучно. Ну, так само, інформації офіційної ніякої нема, тому що що у них там вибухає, не можу вам наразі сказати. Як зазвичай, мабуть, куріння в невстановлених місцях, скоріш за все. Пане Дмитре, щоб далеко не відходити від кримської теми, а про те, що відбувається там в рядах окупантів, трохи напружно їм з логістичними питаннями, так? І що вони роблять? Вони використовують приватний транспорт, так, вантажівки для того, щоб перевозити необхідні їм боєприпаси. Ну, принаймні, про це повідомляє Рух. А теж, що ви знаєте про логістику, наскільки вона зараз порушена в російських військових? Чи є, можливо, у вас якісь новини, те, про що ми не знаємо? Ну, подібну інформацію я офіційно підтвердити не можу. Можу лише зазначити, що використовують росіяни зазвичай для вирішення своїх логістичних питань забезпечення армії, в першу чергу, залізницю. Це стала традиція ще від часів Радянщини та Царської Росії. Тому, в принципі, по Кримському мосту поки що вони можуть доставляти, використовуючи залізницю, те, що їм необхідно. Використовувати цивільний транспорт для того, щоб доставити якісь боєприпаси, це так само їхня практика, як ви пам'ятаєте, ще білі КАМАЗи, які щось завозили на Донбас, які не можна було перевіряти. Ну, можна віднести це до способів маскування, для того, щоб таємно щось кудись перемістити і при цьому туди нічого не прилетіло випадково. Тому, в принципі, нічого надзвичайного в подібній практиці не бачу, якщо чесно. Пане Дмитре, тему маскування, давайте я продовжу. Зараз я трохи почитаю джерело «Навал Ньюс», наскільки я розумію. Росія намагається приховати важливі військові кораблі в Чорному морі. Вони їх закрашують
в нову схему маскування. Таке маскування, мовляв, ускладнює визначення їхньої довжини та форми, що у свою чергу ускладнює їхню ідентифікацію на супутникових знімках. Розкажіть трохи більше, що вони там фарбують, і дійсно просто їх не видно там, чи як це? А от ця інформація дійсності відповідає. Так, вони зафарбовують в чорний колір передні частини кораблів, передні і задні частини кораблів, для того, щоб у нічний час доби візуально було важче визначити, який саме це тип корабля, для того, щоб його можна було сплутати з чимось іншим і на нічному фоні нібито це має якось їм допомогти. Ну, знаєте, є таке прислів'я українське, дурень думкою багатіє. Угу. Я відношу до цього. Ці фарбування, вони, ці патерни, вони були використані ще у Другу світову війну. Як це їм допоможе, побачимо згодом. Ну так тут же ж далі пишуть, це може не лише ускладнити завдання українським фахівцям, і можливо навіть запобігти нападу. Аж так? Ключове слово «можливо». Можливо, так. Пане Дмитре, я про українські плани. Потребує зараз Україна повного розблокування морських портів для того, щоб могли цивільні кораблі так проходити морем. Але є з цим певні проблеми, і ми це розуміємо. Для відновлення морського експорту влада нині розглядає два варіанти. Перший шлях – це, звичайно ж, дипломатичний, працює в цьому напрямку Міністерство закордонних справ. І інший шлях, його теж не відкидають у владі, це супровід цивільних кораблів військовими. Скажіть, будь ласка, наскільки у нас вистачить ресурсу для цього, коли ми вже б могли приступити до такого супроводу? Чи є в нас такий потенціал? Наразі супроводжувати судна, ну, треба просто розуміти кількість цих суден. А це від 10 одиниць на добу. То це треба мати досить великий флот, скажімо так, щоб супроводжувати подібні конвої. Це по-перше. А по-друге, це не вирішить проблеми. Тому що це не захистить від можливих ударів по портовій інфраструктурі з боку ворога. Тому тут треба вирішувати проблему комплексно. А головна проблема – це існування Російської Федерації. Допоки вона буде в тому вигляді, що вона є існувати, ніякий супровід суден цю проблему просто не вирішить в принципі. Пане Дмитре, та, тому я і згадала про роботу Міністерства закордонних справ, окрім того, що працюють на цьому фронті військові, це їхнє завдання, і є ще ось такий дипломатичний шлях. Пане Дмитре, а з приводу того, наскільки наважуються цивільні кораблі інших держав, які знаходяться під юрисдикцією інших країн, заходити в українські порти? Чи багато їх зараз там? Ну, знов таки, ми щодня бачимо захід і вихід кількох одиниць. Це в районі 10 одиниць. Станом на зараз, як ви знаєте, фактично не заходять в Одесу, фактично не заходять в Южний. Я вже не кажу про інші порти, там Миколаївські, які стоять, Херсонські так само, само собою. Тому вони всі під іноземними прапорами, там всі країни буквально представлені. І виділити якусь основну групу я не можу, тому що дуже багато представлено країн. Насправді. Це бізнес, і до зернової угоди долучені різні країни, перевізники, і тут не стоїть питання пріоритетів якоїсь конкретної країни. Тут формально цей процес відбувається в такий спосіб, що неважливо, чий це прапор, вони можуть перевіряти замість двох годин, там, кілька годин, одне те саме судно. Це так само вирішує проблеми. А країни різні, абсолютно так. Пане Дмитре, повертаючись до питання логістики і те, що від різних спікерів, в тому числі, чули про дещо панічні настрої росіян в Криму. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз вони активні в будівництві, ну, наприклад, якихось там фортифікаційних споруджень? І ось бачу інформацію, що не лише Керченським мостом живуть, мовляв, десантні кораблі великі почали використовувати як пароми. Є така у них практика зараз. Ми про це повідомляли.
І цю інформацію ми підтверджуємо. Вони використовують великі десантні кораблі в якості паромів для перевезення цивільних. Тому що, повертаючись до першого питання щодо логістики кримської, так, вона складна. Тому що вони перевіряють транспорт на мосту зараз, створивши багатокілометрові пробки. Любителі екстремального виду відпочинку все ж таки намагаються потрапити в Крим. Мабуть, мем про мамочка парасвалювати вони не дивилися. І тому хочуть створити новий якийсь мем. Тому так, вони вимушені використовувати ці кораблі не за призначенням, тому що в інший спосіб в Чорному морі їхнє використання зараз військово-морськими силами унеможливлене. Пане Дмитре, ну і, мабуть, заключне питання в цьому блоці. В рамках того, що відбувалося у Вільнюсі, ми чули про такі заяви від наших міжнародних партнерів, що Україна отримає підтримку на суші, в повітрі і на морі. Питання і дуже коротка відповідь. Яку номенклатуру ми чекаємо як допомогу на морі від наших міжнародних партнерів? В першу чергу мова про протимінні кораблі. Тому що при першій нагоді це буде наша перша важлива операція, яку ми маємо провести, це розмінування акваторії Чорного моря, щоб забезпечити безпеку судноплавства цивільного і побороти мінну небезпеку в наших водах. Пане Дмитре, дуже дякуємо за пояснення і інформацію. Дмитро Плетенчук, речник ВМС Збройних сил України, капітан 3-го рангу, був з нами.